Громада, я Степан Віталій Вікторович, голова Координаційної ради громадських організацій учасників АКТУ. Хочу звернутися до вас всіх. Сьогодні ми прибули для того, щоб почути офіційну оцінку нашого керівництва області. Але ж, на жаль, нікого немає, ні заступників, ні керівників. І також вже пройшло майже дві неділі, два тижні пройшло, досі ми не почули. На жаль, досі не почули. Ще раз кажу, наші вимоги незмінні. Ми учасники АТО, і ми це розуміємо, яка у нас війна. Якщо хтось не розуміє, ми можемо це довести особисто. Я голова громадської організації, член Координаційної ради спілок учасників АТО, Гапон Тарас Григорович. Ми доводимо, єдина позиція всіх ветеранів Полтавщини щодо висловлюваний Мамаєм. Це перше. Ми висловили йому недовіру. Із-за нашої ініціативи скликається позачергова сесія, де висунуто буде єдине питання про зняття, Мамая з займаної посади. Друге, ми хотіли звернутися сьогодні до керівництва області, якщо воно правда вважає, що дії в місті, яке є обласним центром, це не є важливо, їм все рівно, що тут твориться. Це їхня особиста позиція. Але ми хотіли почути їх офіційну позицію до висловлювання Мамая. Також ми хотіли звернутися до депутатів обласного рівня про їхнє звернення, щоб вони звернення на Верховну Раду України про закон о колаборації. Тому що на восьмому році війни ми не можемо за ці висловлювання, притягти юридично особу до відповідальності. По закону про колаборацію ми маємо право. І не той закон, який передбачає штрафи, а закон, який обмежує діяльність таких осіб. Це який буде включати і відсторонення на деякий термін від займаної ним, та також не має права, щоб особа займала посади, також і кримінальна відповідальність, і вплоть до того, що я б такі би із видворення зі сторони. Тому що у нас багато хто ще не введено двійне громадянство, але всі ходять і хизуються своїми паспортами.